Їх імперії будувалися вогнем і мечем. З їх іменем на вустах воїни йшли на смерть. Справжні боги війни та їх нищівна тактика. За що Рамзес ІІ обезголовив власних генералів? Хто перший застосував стратегію випаленої землі? І як Олександр Великий зупинив танки древнього світу? Криваві історії зрад, справжніх технічних див та блискавичних військових стратегій. Легендарні битви сьогодні о 21:45 тільки на Мега.